Продовжується посадка на денний швидкісний поїзд Intercity Plus номер 736 з сполученням Київ-Запоріжжя. Поїзд знаходиться на 6-й колії. Приміщення вагонів починається 20-го кварталу. Закінчується посадка на денний швидкісний поїзд Intercity Plus номер 736 з сполученням Київ-Запоріжжя. Поїзд знаходиться на 6-й колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда.